Tak dnes ráno sme prišli do Mukačeva, do centrálneho skladu nášho partnera Adra Ukrajina. Nakladáme krabice humanitárnej pomoci, ktoré boli privezené zo Slovenska do nášho autobusu a cieľ našej cesty je Kyjevská oblasť. Smerujeme do mesta Buča, do mesta Irpiň, aby sme doviezli túto pomoc a boli tiež pri tom, keď sa bude odovzdávať ľuďom. Было выпущено очень много ракет. Некоторые сбили, а некоторые они просто не успели, ну, не могут сбиться. Розгодло вище ведение, же нигде не маме ист. Более безопасности. Прилетело около 15 ракет в Запорожье, куда мы планировали ехать. 15 ракет прилетело. Dobrý čas sme naplánovali, akože no, to musíš uznať. Ja som to tušil, aj ten most, keď je ražec, to nebylo. Takže одной из самых безопасных точек зрения ракетных атак считается Черновецкая область. Можно там организовать выдачу для ВПО. Ми зараз знаходимося в місті Чернівцях на вулиці Івана Підкови, 11. Тут зараз розміщено тимчасово переселених осіб. Їх більше 200 чоловік, люди-переселенці. З різних регіонів, із Харкова, із Києва, із Запоріжжя, із Херсона, із Донецька, із Луганська, практично з усієї південної і східної України тут сьогодні є люди. Переважно люди – це тут більшість жінок, десь 150 жінок і 72 чоловіки. Це люди, які не мають куди подітися, вони не мають вже житла, не мають сьогодні ні з чим харчуватися. І дякую і словацькому народові, і безпосередньо Адрі, яка допомагає. Тому що тут є багато людей з інвалідністю, тут є маленькі, з маленькими дітьми, тут є хворі люди, є люди похилого віку, які і не всі можуть самостійно рухатися. Тому така допомога конче потрібна для цих людей. Тож вони тут живуть безкоштовно і тут вони харчуються один раз на день, зараз безкоштовно. Є такі місця, де нема ні, з нашого не можуть доїхати уряду, ні, самі не знають, де там ні купити, ні взяти. Є прифронтові території, і таке буває, і таке їм не допомагають. Батьки, які не хочуть виїхати, вони не хочуть, бо кажуть, мені там 80 років, і я не буду виїхати з цієї території. Молоді виїхали звідти. І вони не можуть лишити там своїх батьків без нічого. Вони відправлять там десь почтою, чи там місні волонтери довезуть там і віддадуть цим батькам там чи комусь з рідних, чи навіть сусідів. І я думаю, що це так само, це люди, які чекають допомоги і від держави, і від Бога. Pre mňa je veľmi také depresívne vidieť, ako títo ľudia sú beznádejní, pretože sú tam starší ľudia, väčšinou bývajú v izbách, kde spolu je 6, 7, 8, 15 ľudí, deti so ženami v triede spolu a tak. I aká je psychologická situácia tých ľudí? Pretože ja videl, že oni v depresii... Tak, oni zvyčajne depresívne, pretože tam u nich rozbomblené budinky, u nich tam zališilo sa vse, čo oni tam mali, nabuli, oni tikali, чим тільки могли втекти звідти, і там залишилося все. Якщо на когось залишилося, більшість із них, вони навіть будинків не мають, вони не мають навіть куди повертатися. Бо ми говорили з ними постійно, вони кажуть, навіть якщо це тут закінчиться, ми там не маємо куди повернутися, нас розбомбили будинок. І без допомоги і держави, і всієї європейської спільноти, вони не зможуть собі збудувати. Це ж велика коробка, я вам допоможу. Не переносить. Бо вони нам сказали, що коли коробка тяжела, то хорошо. Це точно. Дякую вам. І откуда ви? Ізюма. Ізюма? Да. Такой поїздка. Извините. Это ваш. Да, дякую вам. Большое спасибо. За что? Всего доброго вам. Да. Сколько вас тут? Шесть человек. Шесть человек. Да, да.
každý, komu sme sa snažili pomôcť, hneď začal rozprávať ten svoj príbeh. Jedna pani rozprávala o tom, každý deň sa bojí o svojho syna, ktorý je na fronte. I tí rany, aké u nich zalešili, to, čo oni bačili, jak oni kažuť, z Charkova, my išli či za chlібом в магазин, чи ми там водички, чи ми в аптеку щось купити, то ми падали, бо там нас обстрілювали постійно, ми падали і в грязь, і там і в асфальт, і все, щоб лиш залишитися живим. І психіка людини це страх. Я сама з Краматорську Донецької області. Ми з 14-го року мені надавала атропсихологічну допомогу, коли в 14-му році нас обстрілювали. Це дуже важкий був для мене особисто період. І я тоді вдячна психологу. А зараз я ще щиро від цього народу України дякую наших благодійників, які нам присилають цю допомогу гуманітарну, які є все необхідне для життя. Вела, Сімлік. Мовтумеск, дякую. Нелутуєм, що ми мерали цесту аж сем, а ми раді, що то, що ми довезли, що то має свій змисел, що то знайшло свого адресата, людей, які то наозаї потребують.